Хмурий ранок, моя кохана. Хіба такий настав найважливіший для нас день? У нас сьогодні народжується сім'я. Я дякую Богу за те, що дозволив зустріти таку гарну, таку неймовірну дівчину, як ти. Вірю, що в майбутньому в нас чекає багато щасливих років. І я зроблю все для того, щоб ти була найщасливішою дружиною, обіцяю завжди піклуватися за тебе. Я вас дуже сильно люблю, твій коханий чоловік. Дим. Я знала, що я зараз розплачуся. Коханий мужичок, ти знаєш, як я сильно тебе люблю. І саме ці слова я готова повторяти тобі постійно. За ці роки, які ми з тобою разом. І ти став для мене найріднішою та найближчою людиною. Завжди підтримував, був поруч і любив кожен хвилину. Ми рідко сварилися, а якщо вже і сварилися, то це так дрібно. Дякую тобі за це взаєморозуміння, підтримку. Це дуже важливо для мене. Я дуже щаслива, що у мене буде такий чоловік, як ти. Ніжний, чудовий, добрий, турботливий. Саме найкраще. І в цей найважливіший день в моєму житті я хочу пообіцяти тобі бути для тебе вірною дружиною, хорошою мамою, для малих, для наших дітей. Підтримувати важкі і радісні хвилини нашого життя. Варити смачні борщі і робити вареники. Все для тебе, мій найдорожчий. Тіамо. Це означає, я тебе люблю. Beyonce, we can rock the nation like they do. And if I was Da Vinci, you'd be Mona Lisa. Paint a smile perfectly on you. And if I was James Dean, you could be my Audrey. Breakfast at Tiffany's for two. So throw me away, cause if I were a boomerang, I'd turn around and come back to you. Back, back to you. You, yeah, yeah. You, you, yeah. Smile perfectly on you. And if I was James Dean, you could be my Audrey. Breakfast at Tiffany's for two. So throw me away, cause if I were a boomerang, I'd turn around and come back to you. Back, back to you.